Питання безпеки сьогодні є одним з головних в програмі розвитку України, Харківщини, зокрема, як прикордонного регіону, що межує із зоною ведення бойових дій та Російською Федерацією. Про це в програмі «Точка зору» заявив доктор політичних наук Ігор Поліщук. За словами політолога, одним з головних чинників збереження стабільності та вдалого протистояння гібридним формам втручання у внутрішню політику є особистий авторитет керівниці області. Дуже-дуже вправно працює по цих питаннях Юлія Світлична. Вона, мені здається, один з найкращих губернаторів, які от знаються на питаннях безпеки, оборонного комплексу і так далі. Не тільки на цих питаннях, але й на цих в тому числі. От завдяки цьому особі нашого губернатора ми от сьогодні не маємо проблем зі стабільністю. І давайте відверто казати, що мені здається, що саме цей губернатор, він і забезпечує цю стабільність. Тому це треба чітко розуміти на стратегію, на перспективу, що така ситуація, вона багато в чому ґрунтується не стільки на силі державних інституцій, скільки на особистому факторі от губернатора Юлії Світличної.